Медичний скандал у Чернівцях. На виклик до дитини приїхав п'яний лікар. Його поведінку зняли на відео родичі дівчинки. Що каже на своє виправдання медик, знає Ольга Паламарюк. Кормите? Ні. Розпишіться мені, якщо для кормити, то не поїхав. Бабуся все сказала. Все, поїхав. Це відео зняла Людмила Нагірняк. Швидку викликали онучці, 4-річній Каталіні, у якої несподівано піднялася температура. Та за словами родичів, лікар замість того, аби рятувати дитину, почав на неї кричати. Він почав казати: це невисока температура, щоб збивати. Чого ви мене викликали? Ви мій час забрали в мене. У Каталіни вроджений епілептичний синдром, тож підвищення температури може спричинити судоми та втрату свідомості. Родичі говорили про це лікарю, та він їх не слухав. Поводився агресивно та наполягав на ін'єкції. Тоді батьки запідозрили, медик нетверезий. Видно, що йому було погано. Тоді рукою по столі. Один раз, другий раз грюкає. Він ще й на дитину кричав. Каже, ти хочеш укол, я тобі зрадки укол зроблю, тому дитина перепугалася. Перелякана бабуся викликала іншу бригаду швидкої, а ще поліцію. Лікаря забрали у наркодиспансер. У його крові виявили алкоголь. Результат показав 0,29 проміли. На лікаря було складено протокол, стаття 179 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це розпивання або поява в стані сп'яніння на робочому місці. Чому на виклик приїхав на підпитку, пояснити нам по телефону не зміг. Дівчата, після 4, я не можу говорити. Будь ласка, після 4. Ви в п'ятницю п'яні їхали на виклик? А от у пояснювальній записці керівництву лікар написав, алкоголю не вживав. Людина написала свою пояснюючу, людина заперечує. То, що він, по-перше, вживав алкоголь, заперечує, по-друге, свою поведінку він рахує як адекватну. Тому це можна вирішити буде тільки комісійно. Те, що медик на роботі полюбляє хильнути, підтверджує і його колега, медсестра цього ж центру. Він неадекватний, постійно випиває. Постійно ми жалілися, як працівники. Не хотіли їздити з ним на виклик. І він їздить сам без нас. Я думаю, що це адміністрація це все попускає. Так що, якщо адміністрація п'є? На час розслідування лікаря відсторонили від роботи. Нині у медцентрі почали власне розслідування. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.